я інженер компанії SignalR. Хочу вам показати презентацію і поділитися якимось своїм експіріенсом з технологією SignalR. Так, цим ми сьогодні будемо займатися. Більш буде такий упор на демонстрації. Я частину сам написав, частину з відкритих джерел взяв крутих людей. І може попробуємо щось зробити на Azure і попробуємося доступитися в якийсь чат-бот чи щось таке. Ну окей, це буде потім. Спочатку трошки теорії, більш overview буде технології, тому що ну так зразу пригати до якийсь Angular плюс SignalR не варто, то можемо потім зробити. Окей, йдемо далі. І так, що в нас сьогодні по плану? Ми подивимося, що таке SignalR, як він працює, з чим його їсти, як його використовувати. Буде великий блок демонстрацій. Я покажу, що SignalR можна використовувати не тільки з веб. Тому що коли там хтось говорить про SignalR, мається на увазі, що це якийсь веб-орієнтована технологія. Вона так є, але можна використовувати і з Windows-формами, і з WPF, і так далі. Окей. Потім ми подивимося блок демонстрації, ми спробуємо зробити з нуля свою власну якусь аплікуху на SignalR плюс MVC. Виведемо якусь кількість користувачів, спробуємо зробити якийсь чат-бокс чи щось таке. Потім попробуємо його задеплоїти в Azure і подивимося, що з того вийшло. Чесно кажучи, я тільки підготувався для Azure, так що якщо щось не вийде, то нічого страшного. Подивимося, як на локальному EIS це все працює. І після цього подивимося, як такий Fletcher створив модну програму для геймінгу за допомогою SignalR. І подивимося також Windows Forum плюс SignalR. Окей, також у нас на сьогодні ще поговорити про майбутнє SignalR. Подивимося, куди він рухається. Останні коміти були в SignalR 2.2. Типу, остання стабільна версія була аж випущена в 2015 на початку. І вже давно не апдейтувалася, тому що вони працюють над повністю новим SignalR 3. Ну, окей, це потім. Окей, що таке SignalR? Давайте подивимося. Ну, зрозуміло, це бібліотека, яка створена для того, щоб будувати так звані real-time аплікації. Зрозуміло, що це не мається на увазі там настільки real-time, тому що і Windows у нас не real-time і так далі, але якомога швидше, щоб якийсь request-response йшов назад до клієнта. Ну, і для цього воно було створено. Також поговоримо ще про конкурентів SignalR. Там я трохи подивився їх. Подивимося, що вони дають. Ну, зараз SignalR розробляється Microsoft. Активно, не активно, вони зараз трошки переключилися від цього, як на мою думку. Ну, все рівно дуже багато людей користуються SignalR. Великі ком'юніті, і це однозначний плюс. Ну і взагалі, коли такий великий вендор розробляє якусь технологію, то це також плюс, те, що вона не забудеться настільки просто. Окей. Ну, як я вже сказав, остання стабільна версія це 2.2. І ще варто зауважити те, що SignalR є повністю open source, можна скачати якісь там сорси, подивитися, як воно працює, подивитися, як вони це зробили, подивитися якусь roadmap і так далі. Ну, це я вже говорю про наступну версію SignalR. І найважливіше те, що SignalR супортить дуже багато браузерів. Він супортить останні версії Google Chrome, Internet Explorer, Opera.
всіх сучасних браузерів. Варто також зауважити те, що support іде під IE8 і вище офіційний, але може працювати і на нижчих версіях, тільки з якимись обмеженнями. Ну і так, як я вже казав, SignalR супортиться і на веб-аплікаціях, і на десктоп-аплікаціях, а також може бути прикручений до Windows Store аплікації, або, як зараз можна казати, нова технологія Universal Windows Platform, також Windows Phone. От таке там. Окей, також хочу сказати, що SignalR дуже добре скейлиться. У нас є деякі можливості його файно поскейлити. А саме, це ми можемо використати сервіс бас, ми можемо використати Redis, Memory Cache, і можемо використати Microsoft SQL Server для скейлення нашої аплікації. Окей, ще коротко про те, що він супортить. SignalR супортить Windows Azure, також супортить Windows Server від 2008 R2 і вище. І також супортить операційні системи від Windows від 7 версії і вище, як сервер. На нього можна покластися. І ще варто казати, я хочу влізла. І те, що SignalR 2 використовується на .NET 4.5 і вище. Зрозуміло, SignalR 1 використовується на нижчих версіях. Окей, хочу зразу зауважити дуже важливу штуку, те, що у нас була така проблема з власного експірієнсу, що ми використовували клієнтську операційну систему Windows 7, здається, для наш, як наш сервер, і ми туди прикрутили SignalR, і в нас дуже часто все зависало на мертво, як згодом дізналися, що SignalR має такі restriction, якщо це клієнтська операційна система, то максимум, скільки може бути коннекшенів, це 10. Ну, наприклад, на Windows сервері взагалі немає обмежень, на клієнтській операційній системі 10. Ще таке незрозуміло мені обмеження, чого так вони зробили. Ну і як тільки було під'єднано 10 коннекшенів і більше, сайт намертво зависає і нічого не допомагає, навіть рестарт машини. Тому що коннекшн далі тримається, SignalR пробує реконектитись, ти рестартуєш машину, аплікушка піднімається, і коннекшн, які далі пробують реконектитись, і знову більше 10, і бардак. Так що це дуже важливо і дуже багато часу доекономили, я думаю, це раніше не йшли. Окей. Щодо того, як він працює. Ну, це намалював простеньку діаграму, тому що це насправді SignalR дуже простий. І якщо подивитися, є така велика таблиця важкості імплементації різних частин для реал-тайм технології, то SignalR найлегше імплементувати, якісь там вже щось готове. Ну, SignalR також створює такий вау-ефект, тому що буквально посидівши 2-3 годинки, можна зробити щось працююче і досить непогано виглядає якийсь чат чи щось таке, і, ну, навіть покруче за 2-3 годинки можна там. І, ну, це такий вау-ефект. Насправді таких підводних камнів в нього я не знайшов, тому що щось таке не працювало, тільки оцей limitation на 10 для клієнтських операційних систем. Ну окей, як воно працює? У нас сервер сайді ми створюємо якийсь хаб, на клієнтській створюємо ніби проксі до цього хабу і можемо вже використовувати якісь методи з сервер аплікації, колити сервер напряму, або, наприклад, сервер може колити клієнта. Окей, давайте дивимося далі. Да. Цікавий момент в тому, що як SignalR буде кликати сервер або сервер кликати клієнта. Ну, тут є декілька можливостей насправді. Є така технологія, як WebSocket. Клієнт-сервер створює
міст за допомогою веб-сокетів. Це використовується в HTML 5. Прийшло нам з HTML 5. І специфікація на увазі. І не супортиться в старих браузерах, які в нових інтернет-експлоєрах. І ну, в Хромі Мозілі таких проблем немає. Окей, якщо у нас веб-сокет там не може створитися, вона створюється сервер Send Events, а також технологія прийшла до HTML 5 специфікації. І зараз ми подивимося детальніше таблицю, як саме ці технології взаємодіють. Так, і ще така сама є технологія Forever Frame. Forever Frame, він використовується тільки для інтернет-експлоєрів. Він більш ніде не підтримується. Створюється постійний connection з допомогою iFrame, такі комет-технології. Так, і остання технологія, яка працює в E8 і нижче, це Bond Polling. Це також одна з комет технологій. Проблема її в тому, що вона створює додаткове latency і ну, connection дуже може зависати щось таке. Окей, давайте подивимося, як SignalR вибирає, що запустити. Він спочатку дивиться, чи це E8 і нижчий. Якщо так, то long polling використовувати. Якщо JSON-P неконфігурений, це знову ж таки long polling. Якщо браузер супортить у нас веб-сокети, якщо супортить веб-сокети і там включений такий курс, тоді використовувати веб-сокет. Сервер Send Events, це вже якщо браузер не супортить веб-сокет, тоді в нас використовується ця технологія. Якщо і це в нас не супортиться, тоді ми вже будемо Forever Frame пробувати. Якщо і Forever Frame не супортиться, тоді просто long polygon, скажімо так. Така, ну, вона дуже спрощена, ця схема, тому що там ще багато інших умов. Але в загальному виглядає так. Якщо і є 8, і нижче, тоді long polling, і так далі по списку. Ну, дуже часто новітні браузери використовують саме WebSocket. Окей, я все швиденько розкажу, щоб перейти швидше до демо. Так, і ми можемо керувати періодом життя, скажімо так, того коннекшена. У нас є різні івенти для того, щоб зрозуміти, чи коннекшен там стабільний, чи він вже під'єднаний, чи роз'єднаний і так далі. Та перший з них це стартні, це зрозуміло, коли в нас коннекшен піднімається, тоді в нас спрацьовує цей івент, ми можемо підключитись на нього і, наприклад, там показати користувачу, що там, цей аплікейшн, що починається у нас цей connection, до прикладу. Другий у нас event – це received. Тут мається на увазі те, що сервер нам віддав хоч якусь інформацію нам, і тоді спрацьовує цей event. Також ми можемо підписатися на обробника для connection slow, подивитися, чи воно там, ну, наприклад, якщо дуже повільний connection, там, в наших, там, поганий інтернет чи щось таке. Можливо, нам потрібно якось опрацювати цей реквест по-іншому, не пускати його, наприклад, чи показати якийсь warning чи щось таке. Ми можемо також підписатися на це. Так, дуже часто у нас може відвалюватися connection. У нас є такий стандартний дефолтний тайм-аут на connecting. Ну, тут зрозуміло те, що connection відвалився, ми реконектимося. Ну, і цей івент за це відповідає. Там наступний івент це ну, те, що ми успішно реконектились. Може там якийсь знову ж таки обробник показати користувачу чи щось таке. Наприклад, це дуже цей івент дуже важливий, якщо ми будемо використовувати його для якоїсь гри, скажімо так, і так далі. Тому на реконектинг робити якусь паузу чи щось таке. І наступний івент
state changed. Мы основали еще у нас state может меняться. У нас 4 есть state: the connecting, the connected, disconnected и connected. І якщо нам потрібно просто якийсь загальний оброк, знову ж таки зробити, тоді ми використовуємо цей івент. І наступний наш останній lifetime event – це disconnected. Наприклад, якщо у нас впав connection до SignalR, чи щось таке, можливо, нам треба зробити якийсь апдейт, якийсь, не знаю, знову ж таки меседж показати, чи щось таке, чи взагалі там зупинити якусь джобу, чи щось таке, не знаю. І переходимо до улюбленої теми – це демонстрація. Давайте. Я вже сам це написав, звісно, але, типу, хочу ще разом з вами спочатку. Я швидше перед тим додав нугети, наш SignalR. Так, ну, додав повністю цю бібліотеку, встановлена версія 2.2. Ну і тут є інформація про неї. І зразу після цього мені відкрилося readme, яке є дуже корисне для тих, хто починає. Тут є, наприклад, якщо ви апдейтуєтесь з першої версії до другої, ну ми це не будемо зараз розглядати. І тут є важливий пункт, що нам треба в стартап. В стартап-класі додати такий тердок. Це дефолтний проект MVC, я його не міняв майже, тільки декілька фіч гарних зробив. Та давайте скопіюємо так, як нам кажуть рідмі. Додамо його в стартап. Окей, виглядає так, що ми зробили все, що з рідмі. І, ну, це ще не все, звісно. Давайте подивимося наш view. Будемо все робити на сторінці About. Дефолтна сторінка. Давайте тут назвемо User Account. Так, це видало. І зробимо таке. Current User Account is... Так. Окей. Скрипт якийсь. Так, виберемо, що це JavaScript. Таке. Давайте зараз перейдемо поки до сторони більш SignalR, ніж JavaScript, в мене є сервер-сайда. Створимо папочку Hubs. Це, скажімо так, якийсь root pattern, як це треба робити, папочку Hubs, і створюємо Hub. User account Hub. Бажано завжди дописувати хаб в кінці назви хабом. Давайте. Так. Будемо під хаб. Так, це потрібно для того, щоб наша аплікація почала працювати. Взагалі у нас є дві можливості створити якийсь connection до нашого хаба через proxy клас і без proxy класу. Давайте спочатку зробимо без proxy класу. Ми зробимо якийсь hub name, тут передаємо назву нашого хаба. Я обов'язково, але якщо ми хочемо використати якийсь інший hub name, а клас називається по-іншому, тоді це, ну, зрозуміло, обов'язково. І давайте попробуємо оверрайдити якісь тут методи, які в нас є. Так, за допомогою цього класу hub ми можемо оверрайднути декілька важливих івентів. Це onConnected, onDisconnected і onReconnected. Ми обираємо тільки два. Давайте тут зробимо. Так в реальному коді не треба робити. Добре, так. І
якщо у нас хтось під'єднався на OnConnected, ми збільшуємо каунтер. І якщо у нас хтось від'єднався на OnDisconnected, тоді ми зменшуємо каунтер. Зрозуміло, тут можна якусь більшу логіку написати, наприклад, якщо у вас йдуть якісь паралельно, то я не знаю, ви запускаєте джоби на OnConnected, на OnDisconnected, їх можна виключати, стопати і так далі, наприклад, якісь інші функціонали робити, запускати якісь там статичні штуки і так далі. Окей, ну це все чудово, але поки воно працювати не буде, тому що нам треба ще сказати нашому JavaScript, що нам у нас збільшилась кількість користувачів. Тут треба написати таку штуку. Ну, тут назва методу JavaScript любого. User counter. Counter. Так, давайте передумуємо точний counter. Давайте зробимо маленький, так як воно хоче. Так. І на видаленні зробимо, ну, на від'єднанні зробимо те саме. Окей. Насправді ми вже зробили все, що треба з сторони сервер-сайду. Але це чудово. Тепер трошки більше JavaScript нам потрібно для того, щоб воно почало працювати. Так, нам ще спочатку треба підключити JavaScript. Так, давайте підключимо jQuery. І підключимо SignalR. Ще дещо допишу. Потім поясню, навіщо я це роблю. Так, SRC. SignalR. Так, вистачить. Окей, зараз ми будемо починати писати якийсь наш JavaScript. Окей, давайте. Нам зробимо документ ready. Окей, у нас є вже оброблик документ ready, і давайте ми створимо наш якийсь connection. Так, окей, що я тут роблю? Я роблю, у нас питаю jQuery, і кажу, зробимо hop. Connection. Нагадую, що ми зараз робимо без proxy password. Це важливо. Тут, бачите, можна передавати URL до нашого SignalR, але ми користуємося по дефолту. Тут записано, і що по дефолту воно йде в project SignalR. Так, ми створили вже якийсь наш connection, і давайте створимо proxy class. Так, тут ще одну штуку треба доробити хитро. Так, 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 і конфізуємо і виключимо тут jQuery, щоб воно не додавалося екстра, ми там вже підключили. Так, поки зробимо. І допишемо наш proxy class, пишемо наш connection. Create class proxy. І тут треба передати назву нашого хабнейму. Так, давайте запишемо тут. І якщо там все добре, потім подивимося і зробимо наш proxy клас. Обробник пландемо. І сюди ми записуємо назву нашого цього методу userCounter. Так, там ми
Так, пишемо. Функція. Тут бачите, на вході я зробив, що передається якийсь каунтер. Давайте скопіюємо. Передаємо каунтер. І кажемо, наприклад, якщо там нам щось прийшло. Так, ID-шку. Аккаунт. Counter. Окей, що я щойно зробив? Я створив наш проксі-клас, те, що ми говорили. Це так SignalR зв'язується з сервер-сайдом. Ну, зрозуміло, назви мають бути ті самі, що з хабнеймі. Тут, та, і, ну, тут вже наша будь-яка назва. Що робить Hub Connection? Давайте подивимося. Мені подобається SignalR в тому, що ми можемо залізти, подивитися, що тут робиться. Тут є така бібліотека, ну, jQuery SignalR 2.2. Ну, зрозуміло, для того, щоб взагалі працював SignalR, йому потрібно jQuery. І, в принципі, це бібліотека і все. І ваш якийсь кастомний код. Ну, і тут, зрозуміло, можна подивитися, що робить. Була така ситуація, що треба було аж дійсно його подебагати. Тут, ну, цей івент на change state, на is disconnected і так далі. Тут якийсь тут зверху мають бути дефолтні параметри, якийсь дефолт контент тайп і так далі. Ну, можна подивитися, що він тут робить. Наприклад, long polling. Та, і воно дивиться по, якщо є version 8 і нижче, та те, що я вам казав, воно використовує транспорт long polling. Ну і можна подивитися, ну, при бажанні це теж можна поміняти, але потім, ну, зрозуміло, як мігруватися з версії 2.2, буде незрозуміло. І ще крім того, він надає великі API, наприклад, там вибирати транспорти самому свого кастомного коду, коли ти створюєш connection, я ще це покажу. Окей, давайте тут щось будемо описувати. Давайте тут створимо Shift Connection, точніше, який у нас є, і скажемо стартуй. Oops, connection. Окей, виглядає так, щоб це ніби все. Давайте пробуємо. Так, я його вже, здається, на і скинув, щоб показати. Давайте сюди. Так, що тут є в нас SignalR demo. Так, почекаємо, поки воно там відкриється, подумаємо. Чого я такі на IIS, а не на IIS Express хочу показати. О, так, що я поміняв з дефолтного, це написав SignalR demo here, click me, і, в принципі, все, і додав title до .NET Community. Йдемо на SignalR demo, click me. Опа, і вже написало одиницю. Да, все добре. Написали. Значить, давайте зробимо наш. Бачите, вже тут двійка. І воно рахує кількість коннектів. Тут, якщо зробити на це, на user counts, ще tab, скільки відкрито. Тут, наприклад, 3, да, тут закриємо, вже 2. Ну і воно real-time. Як ми бачимо, файно обновлює те, що нам потрібно. Таке. Це такий найпростіший приклад, але вже показує те, що ми можемо спілкуватися з сервером. І зараз я попробую зробити щось трошки складніше. Так, тут коментуємо наш суперкод, який ми зробили. Окей, також ми можемо зробити тут, бачите, ми вручну створювали проксі-клас. Що це означає? Що нам не потрібно підключати SignalR Hubs. Це можна без цього. Давайте я визнаю, щоб ми подивилися разом. Або вам. Білки на сайті. І тут. Давайте я закриємо. Так, я все правильно. І давай перевантажимо.
Чудово, ноль. Того ноль. А, так, давайте. Ну, напевно. Ага, ну можна unconnected. Тут ми можемо також продебагати. Чого так? Connection start. Це закриється. Криво передає. Давайте під'єднаємо з нашим інтерфейсом. Ну, я хочу ще, це, крім того, я хочу показати, що тут є можливість дебагати. А. Так, давайте спробуємо проводити. Каунтер. Фігня. Так, чекай. Ага, я скажу. У нас воно під'єдналося. Тут, ну, це через те, як я казав, не використовувати статичну відміну. Та, і зараз буде все окей. Воно насправді два, але один, тому що ми відняли забагато. Окей, я до того, що воно працює без... Так, без цього SignalR скрипта. Давайте його вернемо. Скрипт. Це потрібно тільки для коннекшенів, які ми збираємося зробити без, точніше, з проксі. Це було без проксі. Ми його створили, як бачите, вручну через hub connection. А зараз ми можемо зробити без. Давайте зробимо це ж таки. Подивилися, які є можливості. Окей, називаємо його знову ж таки фон. Connection. І тут ми просто без такого create hub proxy, ми просто кажемо hub name. Так, клас. Видаляємо. Що так, давайте запишемо заново. Так. І тут ми можемо зробити наш connection client, якщо не помиляюсь. Client. І тут client. Connection client. І тут ми кажемо наш оцей user counter метод. Давайте його зробимо. Порушує. Тут нам треба знову ж таки дати обробник. Так, тоді є функція. І тут цю штукенцію, яку я. Ми зробили по ідеї наш connection. Можна так, а можна ще не так написати. Так. Це для, ну, без проксі.
з проксі, точніше, хороше. Так, тут все окей. Давайте знову ж таки попліваємо. Дивимося, щоб воно точно працювало. Ребілдуємо. Окей, ми щось зробили важливо. Тут давайте розтаснемо сайт, щоб ці цифри були окей. І тут зробимо конт. Треба виключити. Думає, поки. Чекаємо, хай думає. Через те, що ми рестартнули веб-сайт. Чого я його на IS поставив? Тому що я хочу вам показати одну штукенцію. Так, тут вже закрилось, окей. Ну, напевно, зайшло тоді на on disconnected. Так. І подивимося. Work process. Тоді вас знає звучить. Окей, ми можемо подивитися, що тут робиться за допомогою IIS. Дивимося, у нас йде якийсь reconnect, тому сайт спробує піднятися. Так. Ще, на жаль, тут у нас якісь були. Окей, менше з тим. Сайт пробує піднятися. Дивимося worker processes. І дивимося, да? Тут він пробує зробити reconnect. Використовує він WebSocket. Message ID те, що він шле. І тут можна подивитися якусь інформацію про те, що вам потрібно. Якийсь get він використовує. Ну, головне тут видно те, що він зараз пробує реконектитись, і те, що він використовує транспорт веб-сокета. Окей. Так, ми запам'ятали, що там є веб-сокет. Так, дивимося веб-сокет. Тепер, якщо воно піднялося, не піднялося, не треба було робити фінервіл. Ну окей, почекаємо його. Хочу показати, як буде в Internet Explorer. Internet Explorer. Треба було використати магію. Окей, демо SignalR, демо клікні. Тут зараз працює як має бути, тому що ми рестартнули IIS і це статичне поле. Апдейтнулося. Так, тут бачимо, далі є веб-сокети, і тут запробую щось зареконектитись. І насправді нас цікавить зайти через Internet Explorer. Давайте попробуємо тут зайти через Internet Explorer. Окей. Що це Internet Explorer не відреагував, має бути, хоча було всього. Так. На то не Internet Explorer. Так, да, точно. Ну, це не expected. Окей, давайте спробуємо. Ну, менше з тим, тут треба подивитися, чи він під'єднався. Так, бачите, Internet Explorer стало більше. Він також зараз по веб-сокету. Якщо ми зробимо... Так, бачите, апдейтнулося. Якщо ми включимо документ мод 8, ніби замалюємо Internet Explorer 8, зайдемо знову сюди. Бачите те, що я казав, він використовує long polling. Знову ж переключимо на 11. Дивимося. WebSocket. Чесно, через WebSocket зараз не хочу пробувати. Ну. Не повезло. Да, показалося. І знову ж таки long polling. Ну, я веду до того, що SignalR це все дуже добре розуміє. Окей, у нас мало часу лишається. Ну, враховуючи те, що я хочу показати. Тепер друга наша аплікація, яку ми зробимо, це зробимо якийсь простенький чат. Окей.
Что нам нужно? Давайте тут. Тут. Давайте сделаем новый хаб. Хай будем. Так, сделаем новый хаб. Класс. Чат. Так, как и пробуем. Все. Называем через хаб. Такий чат хаб у нас є. Далі. Ми тут не будемо нічого нового писати. Давайте зробимо якийсь метод. Правда, стрім. Будемо. Скопіюється, що довго написати. Ну, окей, придется написать. Тут мы принимаем string names и string message. Кажем ему клиента. Ловить message. Message. Окей, що ми таке зробили? Нічого не повертає, тому що ми пересилаємо меседж. Новий. Окей, йдемо далі на наш About. Зробимо наш чат хаб. Тут наш клієнт, і ми кажемо йому, як ми там назвали, ловіть меседж. Пишемо оприлення нашого ловіть меседжа. Так, тут ми передаємо name і message. Створимо, де ми це будемо показувати. Input type text. Тут ми робимо Портом. Створити меседж. Та створимо наш меседж, і останнє ми зробимо якусь приховану ім'я, name. Якийсь списочок OL. Окей, це ми типу зробили. Давайте подивимося. Так, тут я вже скопірую цей обробник подій. Часу не використовувати. Так. Окей, ми все зробили. Так, тепер нам треба генція. Зараз все пишу. Ну, зрозуміло, ми тут показуємо типу алерт з можливістю введення, щоб ми ввели наше власне ім'я. Записуємо його в display name. Display name – це наш name. Так, message.
Так, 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 так. Робимо обробник подій на send message. На його клік. І тут у нас немає ще нашого чату. Давайте тут назовемо чат. І ось так, бачите, ми будемо на клієнті ловити меседж, і на сервері ми будемо відправляти цей меседж. Окей, цього ми ще не зробили, цей метод send. Ні, зробили send. Якраз окей, send ми передаємо наш display name, наш меседж, воно йде сюди, щось робить. Типу, і назад, ну, наприклад, якийсь ще обробник нам треба доробити, і назад віддає, типу, ей, чуваки, ловіть меседж. Окей, давайте попробуємо це запустити. Так, так, так. Connection hub snap. І справді display name, на name просто. А, так, окей. Дякую. Ту-ту-ту-ту. Давайте знову стартанемо. Давайте я не буду про дебагати. Ну, так, йдемо сюди. Сюди. Тут net community. About. Треба трошки зачекати, що на сьогодні запанувся. Поки ми це включаємо, давайте включимо вже серйозні якісь демонстрації, які ми вже не будемо писати самі. І зробили Тім Флетчер. Залив це. Ну і це таке стандартне демо для всіх SignalR. Хто показує щось про SignalR, що у нас тут є, давайте подивимося. Майже все не пройшли. Ми кажемо, що ми використовуємо SignalR. У нас є цей хаб. Значить, там бачите, вже крутіший, ніж наш. Нічого тут особливого немає. Все те саме ми використовуємо. Так, Broadcasters. Ми використовуємо клієнтів. Хто останній апдейт? Ну, це з поточного контексту можна взяти, який connection до нас підключений, наприклад, в нашому цьому коді також. Давайте все-таки ребілдом. Succeeded. Stop, start. Give to people this ball. Окей, давай. О, все чудово запустилося. Будемо робити так. І... Та, я забув видати цю штукенцію. Окей. Тест. І не працює. Так, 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 давайте. Дякую, чого. Так, що я тут зробив? Send message, click. Окей. Давайте скопіємо це. Шукати. І... Назвемо на user account викинемо. Чат. Окей. Знову ж таки треба рефрешнути. Все працює. Каже наше ім'я Віктор і шлю я меседж. Меседж. Показалось. Давайте ще сюди. Так.
показується, що це зробник. Ну, давайте запустимо готовий варіант. Дивимося, що ми там руками зробили. І подивимося move-shape demo. Так, окей, запускайся. Ну, даний приклад є для того, щоб показати, що ми можемо створити дуже круту, наприклад, якусь гру, якісь танчики. Ну, не дуже круту, скажімо так, але якусь гру за допомогою SignalR. Да? Ми тут пересовуємо штуки, да? Квадрат. І, наприклад, якщо ми прямо тут. І тут почнемо совати. Бачите, він пересовується. У мене просто інші зони. Йдемо на паузу, він вже тут, йдемо наверх, йдемо наверх. Ну, я до того, що можна робити це в real time. Ці ігри, дуже популярна демка. Сюда, наприклад. І він зчитує координати, да, як це робиться тут. Приходить якийсь JSON. Давайте подивимося, що тут є. Default. Так, ми просто присилаємо, що ми апдейтуємо нашу фігуру, якусь робимо анімацію і додаємо йому якісь там координати. Це все приходить йому і нашому хабу. Так, он апдейт модель. І він вже що тут робить? Ось таке. Да, це можна тут робити. Окей, давайте запустимо все-таки цей сигнал арт-чат, щоб ми неправильно зробили. Не то. Раз ми вже це відкрили, до чого я веду, що можна показати, як працює з WinForms і VPF. Давайте стартанемо нашого клієнта. Давайте чекаємо нашого сервера. Це також зробив Кім Флетчер. Стартуємо клієнта. Ідея SignalR полягає в тому, що ми можемо зробити його self-hosted, так, наприклад, як цей. Інші real-time можливості дуже часто не мають можливості зробити self-hosted. Та давайте тут стартанемо також. Так, і, наприклад, назвемо його то воно типу підключилося, подивимося, що там зараз на бекграунді робиться, так, це потім. І нас тут записало, у нас такий клієнт під'єднався. Давайте стартанемо ще одного клієнта. Так. Андрій. Тут меседж. Send. Андрій нам каже таке. І мені воно також тут показується. Я кажу привіт. Ну і зрозуміло, да, до чого я це кажу, що можна також SignalR розгортати на WinForms і на WPF клієнтах. Я ці або посилання, або самі проекти докину вам, щоб ви подивилися, якщо хтось захоче. Як це взагалі відбувається? Ми, наприклад, заходимо через Nuget і просто кажемо, нам треба для клієнта клієнт, SignalR клієнт, для сервера трошки більше. Нам треба SignalR Core, те, що він може бути self-hosted. Ну і там інші штукенці, він ж працює під Довіном. Та як це тут зроблено? Давайте подивимося код. Воно стартує. Старт сервер. Тут трошки все складніше, тому що ну, так, веб-ап, ми ніби створюємо веб-аплікацію. Стартуємо в нашому сервері. І, в принципі, все. Далі ми диспозуємо цей. І такий самий хаб, як ми робили. Да? Client connected, client disconnected. Те, що саме ми робили на user counter. Окей. Це я показав, що це можливо. І зараз ми можемо подивитися, що тут я все-таки це
Ладно, там там. Так, не знаю. Сразу таки скрыт. Ну, еще я хочу все развернуть на Azure. Давайте возьмем сюда. Так, це також приклад Тіма Флетчера. Та і вам чат хаб. Можна якийсь. Так, так, так. Наша аплікація чат хаб. Так, мабуть, про адкаст меседж. Ну, окей, подивимося, що вже так. Що ми неправильно зробили. І давайте тут ребілднемо знову ж таки. Так, так, так. Зупинимо і стартанемо. Так, йдемо сюди. Окей, ну швидко стало запускатись, так, значить там. О, чудово. Щось не задавалося. І зараз ми можемо відкрити цей самий чат тут. Net community. Ей. Рефрешця. Так, а нам? Що там? Так, має бути. Давайте зупинимо на всякий, щоб вже точно був чистий тест. Так, це теж, закриємо. Це закриємо. Баланс через все, що ми маємо зовсім. І стартанемо. І знову ж таки. Так, знову ж таки, давайте відкриємо. Якщо ти знаєш, що вона не працює. Давайте попробуємо це на Azure розвернути, може у вас буде працювати. Там додавив цю штуку. Так, тут у нас є publish profile. Давайте його запаблішаємо. Publish. Publish. Це, напевно, що все, що я казав, що в мене клієнт спеціальності 5. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять. Саме там, якщо воно підніметься. Так, що ми тут маємо? Запускається, чи ще дуже не. А на вайк, десь що тут. Так, окей. Ну, якщо можете спробувати зараз. Так, дякую. Верну вкусь. Так, можу спробувати, чи вас реалізує. Якщо хтось під'єднається, дайте, будь ласка, знати. О,
Юху, бачите, включається у мене щось локальним інстансом. Так що. Так. А тут. Бачите, як можна. Ну, так, це я лишаю для. Тобто, бачите, як це все можна просто ми створили на Azure, нашу веб-аплікацію. Буквально два кліки запаблішили його через студію. І все, в принципі, ми можемо зараз на себе подивитися, що тут робиться, да? Live HTTP трафік. Що тут робиться? О, скільки багато реквестів почалося. Люди не клацають так багато. Окей, ну у нас типу це вийшло зробити, так що це вже добре. Ну, давайте повернемо до презентації, це вже в принципі кінець. Те, що можна зробити з допомогою SignalR, нормальну аплікацію на Windows десктопах і на WPF-ах. І що я ще хотів сказати останнє. Те, що SignalR розвивається, і його розвиток дуже напряму залежить від успіху SignalR, тому що воно вже інтегровано йде з ним SignalR. І що я хотів показати, що, наприклад, останній коміт був два дні тому, якийсь там вони зробили якийсь екзампл, якийсь код пофіксили два дні тому. Я веду до того, що робота йде, у них 5000 комітів, 92 людини контриб'ютує щось. Ну і, що, якщо ви там знаєте їх, або попробували розгорнути в себе, ви можете написати сюди, і вони там подивляться і фіксують. Щодо суперників SignalR, то може хтось з вас більш додасть. Я з таких двох знайшов паб. І Pusher.com. Pusher.com найвідоміший взагалі з real-time аплікацій. Проблема в тому, що вони всі платні. Ну, типу, з цих двох мається на увазі. Так, можна зайти подивитися pricing план. І ось можна глянути, да, там за 2000 максимум коннекшенів. Це $100 в місяць. Ну, я не знаю, чи клієнт буде готовий платити скільки. Ну, 4 мільйона меседжів, в принципі, цього достатньо для маленької аплікації, я так думаю, але це $100 в місяць. В PubNub трошки простіші, ці вистачає, в принципі, безкоштовного аккаунта, але якщо ви реально маєте якусь серйозну аплікацію, то вони навіть обоє не пишуть, які це коштує, треба ніби домовлятися, ну, явно більше, ніж $1000 в місяць. Ну, так. Основний конкурент SignalR, на .NET лінії, скажімо так, це XSocket. Не пробували його, чесно кажучи, але люди кажуть, що він непоганий. Плюс SignalR в тому, що його дуже легко використовувати, в принципі, і дуже треба мало часу, щоб розібратися, що да як. Ось якось так, в мене, напевно, все, що там якась. Є якесь питання, щось таке, то, будь ласка, задавайте. Ну, так, тут точки на поки. Що тут делається? Так, це щось типу того, як SignalR. Не пробовал, да. Да. Ну, у него последний релиз в 2012 году был. Что-то опасно. А, да, верно. Ну да, у кого-то было после 2012 больше 10 тысяч коннекшенов там, или может больше кому-то надо? Ну, треба зразу на це дивитись теж, що воно не сепортиться так сильно, ну хоча б SignalR сепортиться. Да, то есть, если нашел багу, то как бы, если комьюнити нету уже, то, ну, Это, мне кажется, проблема основная, ну, потому что что-то пофиксить уже не получится. Если нет комьюнити или найти решение какое-то, если оно давно не саппортится, то будет проблема.
Ну, там, може, ще когось якісь запитання. В принципі, надемо, бачите, у нас вийшло підняти це на Azure, і всі могли, змогли вийти класно та щось таке. Ну, треба самому так пробувати, все не розкажеш. Витя, а розкажи, пожалуйста, про логирование. Если, например, как встроить логирование, чтобы понять, что происходит, сколько там коннекшенов открыто, ну, какую-то трассировку, можно ли это добавить, поддерживает SignalR? Із коробки. Да, да, підтримую. Давайте я, напевно, ще все-таки пошарю і покажу клієнтське логування. Я хотів показати, але закрутився. Окей, видно знову ж таки мій екран. Надіюсь, там. Так, давайте. Connection. Log. Так. Мене було документовано, але зовсім я його виділяв. Та і коли ми наприклад стартанемо нашу та треба це нам не зайти. Якщо ми знову ж таки стартанемо нашу аплікацію, то ми можемо побачити логи. І ми включили логи, можна подивитися на клієнті, що робиться там. У нас клієнт підписався на цей чат-хаб, він створив якийсь там, не хотів, це мається на увазі дублексний зв'язок. Він використовує веб-сокети, він має такий endpoint. Ну, так що логування є. Щодо, ну, як я вже показував на ІСІ, можна глянути по ідеї, скільки там цих. І ще що хотів показати те, що скільки в нашій гімназії, і ще хотів ще показати те, що можна. Тут є інтервал, що кожних 30 секунд SignalR пробує реконектитись, якщо в нього він не законнекченим. Це також можна контролювати з шарпа. Так, тут є, наприклад, disconnect timeout, скільки як часто він буде. Скільки там тримати connection, скільки там connection timeout і так далі. Також логін можна включити з сторони сервера. Тут можна так, що я не хочу тримати. Hub configuration. Я таке створено. Hub configuration. Рішення. У нас є enable detailed errors, там по дефолту воно false. Як саме воно буде працювати, не знаю, але походу воно буде просто вилітати з exception. Ну, я веду до того, що є можливість включити як і клієнтське блокування, так і сервер. Ще я хочу. Ей. Штука не закривається. Ну окей, якщо питань немає, тоді ми, в принципі, будемо завершувати. Його в тебе є щось від Жені, можеш на нас хотіло передати чи ні? А я хотів спросити насчет security, как там вообще с этим дела обстоят, оно шифрует, не шифрует, если шифрует, то как, можно ли какие-то кастомные использовать для этого варианты шифрования, там может какие-то свои сертификаты, и что еще можно предпринять с тем, чтобы как-то сегментировать желающих подключиться, ну там какой-нибудь initial handshake и все такое.
Щодо security, так зразу не скажу. Типу, це все йде між клієнт-сервером, воно, в принципі, не дуже секюрно. Це те, що дає протокол веб-сокета, напевно. Щодо кількість, скільки людей під'єдналося, звісно, можна зробити на, наприклад, на unconnected override. Можна там перевіряти, чи ви там можете прийняти цього юзера і так далі. Ну, тобто це вже в кастом новочками. Так, типу, сказати, що цього юзера берем, цього ні, це вже треба прописувати все вручну. Можна також, наприклад, сказати щодо security, щоб нам не використовувати longpolling чи щось таке, ці старі технології, тільки WebSocket, але тоді втрачається клієнт цих баз, так що не знаю, чи це ок. Ну, показати, як вручну задати там транспортний левел, ну, в принципі, це легко гуглиться. Те, що я показував, WebSocket чи Forever Frame, чи таке, таке інше. Ну, я думаю, Андрей, смотри, мне кажется, что SignalR это просто механизм, это мост между клиентом и сервером. То есть, если ты его прячешь за TLS, ну, то у тебя получается транспортное. Уже как бы security организуется, потому что все запросы идут через secure протокол. HTTPS сертификатом, а в принципе разграничивать пользователь на SignalR, это то есть, например, у кого-то есть фича, да, там real-time апдейта, у кого-то нету. Ты в этом плане спрашивал, ну зачем разграничивать, если ты его уже пустил на страницу, запустил, то может надо немножко раньше, а SignalR просто использовать как транспортное, ну немножко так архитектуру поменять. Ну, может быть. И плюс еще меня интересовал вот такой вопрос, например, вот у нас какой-то там транспортный, ну, на транспортном уровне какой-то протокол секьюрный, допустим, вот с этими веб-сокетами, а потом внезапно по какой-то причине мы переключаемся, вот автоматически вот эта выборка происходит, и мы переходим там на вот этот вот какой-нибудь longpolling или AJAX, вот эти реквесты, да. А вот это вот все эти механизмы, они сохранятся при этом? Или уже обмен сообщением будет проходить как-то по-другому? Типа, якщо ти маєш на увазі не використовувати WebSocket, а longpolling, да? Типу, оце все, що я показував. Да, все зберігається те саме. Тут, типу, чисто те, що під бекграундом SignalR використовує, це, типу, його проблема, що він там, як йому зробити connection. Типу, повністю API, типу, оце, що ми писали, воно, типу, валідне для всіх транспортних протоколів. Ну понятно, то есть формат, грубо говоря, сообщения остается такой же для любого транспорта, правильно? Ну, типа, ты знаешь, налазить то, что мы пишем, это типа function, это... Не, Витя, смотри, тут вопрос такой, вот, например, WebSocket, да, ты через HTTPS ходишь, все хорошо, но заходишь, например, с браузера E8, WebSocket не работает, а не переключится ли он случайно на несекьюрные запросы с использованием HTTP? Ну, наверное, переключится, да. Ну, а там же получается просто, как XML HTTP request будет идти, ну, вот этот второй раньше. Наверное, будет, ну, надо единственное проверить, я думаю, это фидлере легко посмотреть, но, по идее, должен также ходить по HTTPS, ну, это... Вот вопрос Андрея в этом был, то, чтобы, ну, нету каких-то подводных камней здесь. Ну, треба дивитися вже так, ну, детально цю проблему, так зразу не скажу теж. Сорі. Окей, спасибо. А наскільки ця система real-time? Какая задержка между клиентами? Например, я на одном клиенте что-то сделал, на втором, когда я увижу этот результат? Там можно как-то проверить, может какие-то данные есть, тесты? Ну, є, да, тести, типа я це гуглив, дивився, типа, щодо... Так сказати, понятно, зрозуміло, що ну, є якісь latency і так далі. Ну, залежно ще по якому ти сокету, там, тут ми навіть транспортом левелі. Ну, типу, всі говорять про 100 МС, це, типу, мілісекунд має бути триматися connection. Залежно, там чувак писав, що він в Сінгапурі, то в нього було 250 МС. Ну, типу, до секунди, я думаю, воно точно обдейтнеться. А так якихось точних даних, це вже залежно, де клієнт, де сервер, ну, таких немає. Ну, в середньому 100, так 250, якщо десь далеко, я так розумію, в Штати він треба сконектися. Добре, зрозуміло, дякую.
Ну, коли тоді будемо завершувати. Дякую всім, хто приєднався. Я там створю якийсь блог-пост після цього. Якщо що, напишіть запитання, я ще подивлюся до цього і відпишу там, якщо в когось щось є. Окей, дякую, що приєдналися. Спасибо тобі, Вітя, за презентацію. Якщо що, будемо тобі обращатися. Дякую.